Джерело може висохнути через казначейство. Працівники реабілітаційного центру 2 місяці без зарплати. Кошти затримує казначейство. Спершу із плакатами вийшли під стіни центру. Попри пікет, працюють як звично. За дітьми з особливими потребами допомагають наглядати ще й батьки. Адже Джерело для них – друга домівка. На щоденних програмах Джерела є 150 дітей, тому якщо не буде Джерела, 150 дітей і родин перестають жити повноцінним життям, починають бути тільки вдома. Якщо до кінця року гроші в установі не перерахують, то рахунки обнуляться. Це означатиме, що листопад і грудень вони працювали безкоштовно. За бюджетним кодексом ми є одержувачі бюджетних коштів. І нам з міського бюджету кошти виділяються тільки на один рік. І якщо ми зараз, ті 2-3 дні, які залишили до кінця фінансового року, наші гроші за 2 місяці все-таки не відвоюємо, то вони не перейдуть боргом, державним боргом на наступний рік, 2014 рок. Реабілітаційний центр є комунальною установою, фінансує його міський бюджет. Управління соцзахисту кошти справно перерахувало, а от казначейство вже місяць не реагує. На його рахунках зависли 279 тисяч гривень, які мало отримати Джерело. Аби їхні вимоги таки почули у казначействі, працівники Джерела вирушають до будівлі фінустанови. Віддайте нам зарплати, щоб вам спокійно спати! Та тут до клопотів педагогів діла, схоже, немає. До людей ніхто не вийшов, та і з журналістами спілкуватися не захотіли. Та педагоги пообіцяли своєї зарплати казначейству не подарують.